Епідемії грипу в Україні цієї зими вже не буде. Прогноз майже 100%, заявив головний санітарний лікар Анатолій Пономаренко. Рівень захворювання на грип постійно знижується, можливе зростання навесні, коли почне теплішати, але навряд чи ці цифри сягнуть небезпечного порогу. Відступає з України і кір, принаймні пік захворюваності вже позаду. Цього року від кору страждали і підлітки, і люди до 30 років. Вдалися в знаки нерегулярні щеплення у 90-х, кажуть лікарі. Тож зараз розглядають можливість щепити цю категорію українців. Вакцину в разі потреби обіцяють докупити додатково, не чіпаючи запаси для дітей. Якщо буде вирішено додатково імунізувати, це постанова Кабміну, це додаткова закупівля цих 400 тисяч доз. І імунізація буде проведена абсолютно безкоштовно.